Ipok еще качаю. 305-я группа. Так, попередні два проекти, демо ZIP та Screenshot Maker. Я поки що буду створювати новий проект для відправлення скріншотів. Тобто ось цей код ми виконуємо скріншоти, так, його робимо. Коду не дуже багато. Потім ми додали метод для відправлення, але в нас не підключився клас HTTP-POST. Тому що Ігор не створював проєкту на базі Maven. Зараз ми спробуємо це зробити. У мене запускається IntelliJ IDEA. Запускається в мене. О, IntelliJ IDEA стартує. Щось воно стартує. У мене біла тема, а можливо і чорна. Не пам'ятаю. Тому у вас буде невеликий дисонанс. Поки ми дивимося, як створювати Java проєкти. Тобто, якщо в нас вже є існуючий проєкт, Add Framework Support. І натискаємо Maven. Це ми клікаємо по головному проєкту. Ну, спробуємо. Так, я не пам'ятаю Screenshot Maker. Що я тут робив у себе? Чому мене так вижирає пам'ять? Скайп. Тиш. Ну і IntelliJ IDEA 500 мегабайтів. І Chrome 250. Ну, Chrome може трансляція. Так, дуже багато вкладинок, відсутніх я перевірив. Драйв мені не потрібен. Різниця також, JavaScript не потрібен поки що. Так, я завантажив два проєкти.
Так, ну, до речі, це серверна частина. Вона, типу, готова. Close. І зараз я буду створювати окремий Java project. Що мені це IntelliJ IDEA дасть зробити? Ще з гітом. Так, Java. Створюю новий проєкт на базі Maven. Next він буде називатись JavaFX Project Screenshot Maker. Так, а що це в мене взагалі за... Але не всередині S-мейкеру. Це буде Spin Loader. Це звичайний консольний Java застосунок буде, але він буде за HTTP протоколом відправляти New Window. Тобто в мене зараз відкрито два екземпляри IntelliJ IDEA. Один скріншотмейкер — це веб-сервер на Spring Boot, інший Screenshot Uploader. Ну, я його назвав скорочено Screen Uploader. І ми бачимо, що в мені, у Java. У нас поки що немає файлів. І ми створюємо Project Structure. Створю новий клас. Який буде називатися Uploader. Лагає IntelliJ IDEA. Не вона, а власне комп'ютер. І я туди копіпащу наш код, який буде стосуватись скріншотмейкера. Так, це код, що буде робити скріншоти. Виносимо імпорти за клас. Не мають бути. Точно не тут. Це зайве. І зайва ще дужка. Так, з цим ми розібралися. У нас є вже головний клас. Він буде створювати скріншот. Так, тепер потрібно додати сюди метод. Ну, давайте для експериментів з класом. Тому що це Java. Створимо новий клас. Звемо його HTTP
Я не знаю. От. Процес. Трошки складно, але і тут буде публічний метод. Поки що без конструктора. Цей клас буде або за дефолтним конструктором. Public. Void. Це я створю HTTP. От процес. Дефолтний конструктор. Хай буде. І тут буде метод start. І також буде public void. Дивимося, що тут за модифікатори потрібно буде ще використовувати, але. Але сюди ми маємо додавати ось ці штуки. Так, ну бачимо, наші магічні операції потрібно виконувати для того, щоб до нашого класу були імпортовані потрібні. О, бачите, create HTTP post немає. File body також немає. String body також немає. Altipart builder також немає класів. HTTP response. О, HTTP response. Типу є. AD client. Port client execute. Якийсь цікавий приклад. Але HTTP response. Так, ну поки що не будемо імпортувати HTTP response, бо можливо то буде з бібліотеки іншої. Так, як. Це ми як додавати Maven, а десь я гуглив. Як додати бібліотеку для HTTP, що в Maven прописати? Так, стрім є, запис є. Єдине, що я не чую, можливо, себе. Трохи. Ні, начебто звуки. Так. Тобто для того, щоб використовувати цю бібліотеку, нам потрібно додати її до Maven конфігурації, до Maven файлу, до build файлу. Так, і це можна зробити, клікнувши на посилання. Я клікнув на посилання. Приклади, як під'єднати. Додати цю залежність. Так, хтось кине. Source code. Пам-бам-бам-бам, пам-бам-бам-бам. Якась біч. Так, import Maven. О, нарешті я знайшов, і тут десь є. Centralis, Atlassian, Red Hat, Red Hat.
Не впевнений, що я зараз задам або знайду тут у інтерфейсі, як скопіювати. Ага. Так, потрібно клікати і додавати dependency таким чином. До нашого проєкту. Screenshot uploader. Наш POM XML. Так, і тут має бути tag dependencies. Для того, щоб додати нашу dependency, тобто залежності бібліотек. Так, ми оновили, клікаємо на Load Maven Changes і подивимось. Бачите, там щось довантажилось у треці. І зараз спробуємо натиснути Alt Enter. Ого. Все, тепер у нас підключаються імпорти. Бачите, додався Orc Apache HTTP Client. Файл спочатку ставимо. Так, тепер файл body. Так. Цікаво. Звідки беруться ці класи? Builder. Add Maven Dependency. Так. Круто, я заюзав тюторіал. Ні, це скриншоти, це підключення Maven, Apache Components. Потрібно буде шукати окремо ті залежності для невеличкого прикладу, начебто я брав цей. Чи цей? Базові коментарі. А, до речі, щодо аутентифікації, так, вона має бути або з SSL, або якась базова. Ще може бути це завантаження файлу асинхронне. Так, то я відкрив цей тюторіал. Так. Ми виконуємо, нагадую, зроблений скріншот. Так, ми завантажуємо до веб-серверу, ну, але спочатку нам потрібно його почати відправляти. Так. Ну, назва файла, допустимо, у нас є, припустимо. Далі HTTP POST є, файл body. Нема, звідки береться клієнт execute post. Так, ну давайте дивитись, можливо, advanced usage. Базовий клієнт. Можливо, просто у той, у тієї частини пропущений. Так, це файл сайз.
це отримання даних на сервері. Ну, подивимось на Developer Zone щось. О, це цікавіше. Не хочу я вашу рекламу. Тут є файл body. Є дефолт HTTP клієнт. Класи, ну це. А, і ще воно. А, то назва. Пакет sample file upload. Було б класно, якщо б вони ще надали Maven файл. Ну, але чомусь. Код є, класів нема. Тож потрібно шукати. Так, і цей метод. Виконується в мультипартії. І у мейні sample file upload. Створюється екземпляр класу самого себе, передається файл. І до file upload класу, типу самого себе. String response повертає. Ну, в принципі, можна скопіювати і цей весь код. Так, але потрібно шукати. Apache HTTP. Спробуємо додати файл body. Search for class. Try to update. Не прикольно. У нас тут все типу трохи підключено. Ну, всюди цей client. Protocol exception. Ну, давайте шукати. Mm-hmm.
Це цікавий метод щодо відправки двох текстових форм та файлу. Execute. Тут execute також. Так, основна задача знайти. Файли. Ох, не дописав мейва. Так, ми вже знаємо, як тут все робити. Знову додаємо для кожного класу, я так гадаю, що потрібно буде це робити. То ми додаємо HTTP MIME Types. Синхронізуємо. Так, зникає помилка. Тобто зараз, якщо ми переключимось, то у нас буде натискати. Натискаємо цей. Alt-Enter, бачите, з'являється import class body. Тобто нам потрібно таким чином підключати залежності. Так, content type enter з'явився, string body також пофіксилось. Multipart також з mime type'ів з тої dependency. Круто. Майже все. Ні. HTTP entity. Та HTTP response. Так, трохи помилок, тому що контент тайп у нас не той взявся, бачите, помилково у нас підключилася бібліотека. Тому контент тайп у нас потрібно десь брати. Подивимось. Де? Може бути content type цей. Щось мені не дуже подобається цей приклад. Ну, нічого страшного. Спробуємо, якщо ні, то перейдемо до цього класу.
Тим паче, що вже купа цих. Класів є. Тому давайте поки що цей метод старт просто пишемо з помилками, або моє улюблене. Закоментуємо, спробуємо іншу частину і візьмемо теж таки запустимо у нашому класі Uploader. Ось тут у мені викличемо у звемо HTTP load process наш класі, в якому ми це писали. Public void static start uploading. Start. І після того, як файл був збережений, ми виключимо this. Start. Так, що у нас за помилки? Так, а що таке this? Ладно, поки без this. Ні. Public static void. Так. Методи можна так викликати. Так. Але ми сюди маємо передати назву файлу або сам файл звідси. File image ту частину ми коментуємо. Сюди передаємо наш image. Ну давайте напишемо image file. Так, мені дуже подобається, що тут написаний request URL. Так, і цей URL ми маємо писати до нашого серверу. Запит типу http двокрапка localhost. А
70 на 70. І далі нам потрібно придумати якийсь callback, який буде отримувати, ну, наприклад, upload. Не callback, а URL, так, до якого буде прив'язаний метод контролера. У нас зараз є поки що просто контролер hello, у нас буде також let's say get mapping, ми потім змінимо. Тут зовсім інше буде, зовсім інша анотація, але просто демонструю вам. Як це приблизно буде виглядати. Але тут інша буде анотація. Я поки що до неї не дійшов, але приблизно вона буде виглядати. Наступним чином. Так, ось наш контролер, файл аплоудер. Це список завантажуваних файлів. List uploaded files. Ну, приблизно ось так. Повинна виглядати анотація, але зараз ми ще поки що не впевнені, ну, я зараз пишу відправку лише з, скажімо так, клієнтської частини, яка буде робити скріншоти. Тому ми ще дійдемо до цього етапу нашої розробки. Але повертаємось до написання нашого клієнта. Просто вам показую, що то буде якимось урлом, на який ми будемо виконувати багаточастинний запит для відправлення файлів. Так, можливо, це не дуже зручно, що я його тут переписав, але так, і сюди, бачите, у нас тут підсвічується, що помилка. Ми сюди маємо передати файл наш. Full screen image. Але прикольно. Так, нам потрібно тут винести. Це не воно. Image файл створити ще тут. Буферизоване зображення потрібно записати у image файл. Потім його сюди image файл передати. І потім його почати тут відправляти за допомогою нашого створеного класу upload, HTTP uploaded process, file uploaded, execute, multipart. Ну, начебто там ці методи є. Але тут бачите багато помилок, і це вас має лякати. Дефолтний конструктор, купа речей, які не використовуються, HTTP request base. Ого, є такий клас. Input stream, є такий клас. HTTP client. Ну, спробуємо. Не спробували.
вийшло. А чому? Ого. То є інтерфейс, чи що? Так, повернемося до наших пошуків. Потім знайдемо BufferedReader, імпортувати, ImportStreamReader, ну це стандартні класи в Java. Так, це нам IntelliJ IDEA рекомендувати обгорнути це у try-catch або просто заімпортити. Ну, бачите, ці ексепшени вже були реалізовані. Так, стандартні є. Дивимось далі, multi-part entry. Також є цей клас deprecated. Оце такое. Ну, але то працює, нехай працює. Ну, поки що напишемо тут обов'язково на кшталт того, щоб я вас не навчав використовувати deprecated технології. File body також. Cat stream. Типу, можливо, ось цей ось метод був би кращий, ніж використання цієї частини. Так, шукаємо імпорти. Тут є пошук. Тут немає пошуку. Потрібно окремо HTTP цей клієнт. Включати. Версія 4.5. Та в нас начебто є якась версія. 4.5.13. Спробуємо зробити. Типу, більш нову версію закоментувати, більш стару залишити. Так, тут у нас помилки немає. У upload process. Туди залишилось. Але клас. Але бачимо, що дефолт. HTTP client також deprecated. І на цьому я б завершив так демонстрацію, але в мене всередині якесь таке відчуття, що ми з вами написали щось на застарілій технології. Ну, мається на увазі,
Треба погуглити, як використовувати HTTP client. Ну, ми використовували цей приклад. Але ж тут статус код, тайм-аут, cancel. Обов'язково дивіться, що мають бути multi-platform data. Текстовий файл. Ого, дивіться, як створюється closable HTTP client. У класі HTTP Clients є Create Default. Потім Post, потім HTTP Entity, там схоже, встановлюємо Entity. І, в принципі, екзекютимо. 30, 12. You need to recent version of libraries, HTTP, HTTP Core. О, HTTP Core у нас не під'єднаний. Тому дуже весело. Так, тому продовжуємо. Давайте спробуємо переписати на ось цей. Код його менше набагато. Так. Він все ж таки буде в нашому старті. Ми поки закоментуємо. Possible HTTP client є. HTTP clients є. Так, ну ми з вами трошки вже побачили, які можуть бути ексепшени. Ну давайте. Так, ну, name у нас буде upload файл. І до старту ми маємо передати це uploaded process наш файл. Де наш цей URL
файла плодеру. Документуємо. Файл upload.start. Сюди передамо наш image файл. Також URL. Тож потрібно нам зараз тут додати string URL. Параметр він буде передаватися сюди. Файл наш буде передаватися сюди. Файл. І звідси нам потрібно взяти response stream, response close. Подивитись. Так, ну, типу, сюди нам потрібно додавати якийсь код, який нам буде повертати сервер. Типу, все нормально завантажено. Тобто тут потрібно зробити do handle server response status. Тут потрібно оброблювати, чи успішно був переданий файл на наш сервер. Так, далі. Тут нормально все, помилок немає в проєкті. Так, скріншот буде робитись. Потім виконуватись метод startuploading, передати сюди файл. Буде створюватись клас для запиту HTTP на сервер. Ми будемо вказати, що наш сервер буде знаходитись на localhost, але вам потрібно буде його перероблювати на Heroku. Ну, але тут відразу кажу, що у вас будуть закладені спеціально мною стратегічні помилки, подивитися які. І файл upload start буде виконуватись. Далі у HTTP upload process ось цей метод. Ну, начебто файл body взагалі класно побудований. Але ми бачили, що у цьому прикладі, як будується файл body. Тобто створюється HTTP post спочатку. На базі URL так створився, потім файл body. Ми встановлюємо content type default binary. Тож я пропоную цей part. Як він тут називається? Файл body винести, щоб можна було його контролювати. Зору розробки. Вказувати там типи даних, які ми будемо передавати. Body.
Так, тут вже вказувати власне файл. Так, а через кому content type. Бачите, тут дуже багато є content type'ів. Так, XML дуже багато, SVG, Octet Stream, що ми бачили, до речі, у одному з прикладів на Java Developers. То у нас буде два варіанти, або Octet Stream, ну, тому що там, до речі, виконувався байтова передача, у deprecated якомусь прикладі. Тут у нас в прикладі бінарно дані будуть передаватись. Тому ми таким чином сформулюємо наш файл body. Так, потім тут multi-part builder, cree builder, builder HTTP entity, дається upload файл. Ну, але ще тут встановлюється в білдері mode, можливо, ми його також додамо. Ага. Entity builder. Multipart. Наш builder. До білдера можна додавати add part. Так, і потім у entity виконувати builder build. Цей код трошки вміщається хоча б у сторінку, не такий довгий. Так, тут можна... Трошки незвично вам, можливо, використовувати таку нотацію, що try огортається код, який має генерувати ексепшени. Так, також тут потрібно вже за дефолтом якісь додати речі. Але ви бачите, що можуть бути ось такі client protocol exception, unsupported encoding exception і так далі. І legal state exceptions. Їх всіх потрібно оброблювати. І тут ще, ну тут робота з потоком, потоковою передачею. Так, можливо, це просто вже інтегровано всередині методів типу execute post, той пост, який ось ми створили. Тому. Так. Винесемо трошки нашого бидла коду на метод. Старт. І закінчений просто буде. Але просто потрібно видаляти. Такий код. Ну, хай буде. Тому що ми експериментуємо. Начебто помилок немає в коді. Тепер нам потрібно запустити головний файл. Тут ми обираємо run. Автоматично цей клас буде доданий до конфігурації. Бачите? Виконуватись буде build проєкту. І, до речі, мені це поки що не подобається. Чому?
До речі, побачимо, зараз буде зроблений скріншот. Так, проект зберігається у JavaFX Project Screen Uploader у мене, тому я поки що відкриваю цю директорію. JavaFX Projects, Screenshot Uploader. Бачите, і з'явився в мене файл Screenshot Upload. Зараз подивимося, що у нас заскріншотилось. Так, автоматично заскріншотився IDE, так, IntelliJ IDE, в якому запускався код. І ми бачимо, що в нас... Виявилось, що наше зображення було збережено, але потім localhost, я десь щось не дописав. Десь у localhost, так? Думаю, що зараз буде за... Ну, дивіться, видаляю скріншот. Головне не видалити зайвих файлів, запускаю скріншот мейкер, build. Так, скріншот був збережений. Цікаво. Так, ось наш якийсь скріншот. Але знову у нас exception. Connect to localhost 80/80 не був виконаний. Чому? Тому що, звісно, я не запускав веб-сервер. Але запит до нашого контролера вже може бути виконаний. Так, і ми потихеньку, вже кінець другої пари, переходимо до... Це ми написали відправку даних файлу на сервер. Друга цікава частина – це, власне, uploading files to Spring MVC або Spring Boot застосунків. Я вже казав, що нам потрібно таким чином буде оброблювати на сервері, вже на localhost, я просто буду демонструвати, або ви будете це продовжувати. До відео, яке я буду викладати, я додам посилання. Так, на ці ресурси. Тому... На сьогодні трансляція завершена. Всім гарного дня!